fresh. Компанія Dougie презентувала свої новинки на виставці MWC-2019. Серед них – оновлена лінійка Y та модульний смартфон S90. Dougie S90 підтримує можливість встановлення різноманітних модулів, як у випадку з Moto Mods. При цьому окремий модуль забезпечуватиме зв'язок нового покоління 5G. Загалом буде 5 різних функціональних модулів до цього пристрою. Щодо моделей Dougie Y-Series, то вони орієнтовані на молодіжну аудиторію. Y7 Plus, Y7, Y8 Plus та Y8 відрізняються яскравими та насиченими кольорами корпусів та великими дисплеями з вирізами у вигляді краплі. Xiaomi не приховує, що у версіях Xiaomi Mi 9 з прозорою кришкою плата з компонентами є декоративною. Минулого року Xiaomi не надала таких подробиць, через що користувачі почувалися обдуреним виробником після того, як дізналися, що плата не справжня. Цього ж разу китайський виробник вирішив пояснити все докладно. Тому разом із зображеннями нового Xiaomi Mi 9 Transparent Edition з прозорою задньою панелею з'явилися і пояснення, що скрізь неї видно не реальні електронні компоненти, а тонку декоративну алюмінієву панель, яка стилізована під реальну плату. Samsung презентувала Galaxy Fold – свій перший смартфон з екраном, що згинається. Galaxy Fold в складеному стані являє собою смартфон у звичному для всіх форм-факторі. Має 4,6-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 1960x840 точок. Всередині встановлено дисплей Infinity Flex із розміром 7,3 дюйми, який дозволяє перетворити гаджет на невеликий планшет, просто відкривши його як книгу. Galaxy Fold оснащено процесором Snapdragon 855 та 12 ГБ оперативної пам'яті. Працює смартфон від двох батарей з сумарною ємністю 4380 мАч. Коштує новинка 1980 доларів та надійде у продаж 26 квітня. Sony вбила найпопулярнішу ігрову консоль. Компанія Sony, справи в якої йдуть не дуже добре, вирішила відмовитися від свого найпопулярнішого у минулому продукту – портативної ігрової консолі PlayStation Vita. Відповідна заява була розміщена на офіційному сайті компанії. PlayStation Vita було презентовано у 2011 році та за весь час було продано понад 16 мільйонів пристроїв. Точні терміни припинення постачання поки невідомі.